Ой, сейчас будет откровение. Виталій Козловський. Боже, какой красивый. Знову веду на ти. Что тебе движет? Маленькая месть. Він повернувся, аби розставити крапки над «і». Да? Попробуй мене обидіти. У тебе нет вкуса. Чому Неоніла Антонова образила співака? По-дурацьки сложилась ситуація. Це ужасно. Дізнайся цієї п'ятниці о 22:50. Відверто про особисте. Тільки веду на «ти».